Добрий день! Мене звати Антон Стук. Я хочу запропонувати ідею для вашого театру. Я завжди цікавився традиційною культурою Японії, а особливо традиційним японським театром. Саме тому я хочу поставити камерну оперу Ямамба з авторством Замі Мотокіо. Це автор п'єси, який був дуже відомий в ті часи. На українську мову ця назва перекладається як «Відьма з гір». Я сам композитор і часто займаюся електроакустичною музикою. Інколи ще роблю електронні музичні інструменти невеличкі. Зараз хочу один з них вам наостанок продемонструвати.